Вони були поруч з нашими бійцями з самого початку конфлікту на Сході. Рятували життя інших, ризикуючи своїм. Саме завдяки їм безліч воїнів можуть жити повноцінно. Тоді, коли почалась війна, ви поруч з військовими стали у стрій і спасли тисячі людей. І на фронті, і тут, в тилу, тоді, коли в шпиталях, днем і вночі працювали, робили, виконували свою справу. Справа ваша свята. За самовіддану працю міністр оборони Степан Полторак вручив державні нагороди військовим медикам.